Закарпаття – мальовничий та приваблюючий край для туристів. У минулому 2017 році наш регіон відвідало 2 мільйони гостей. Рік став рекордним по кількості. Активно працюють над розвитком туризму і на Тячівщині. Є й багато наших, приїжджають з Дніпропетровщини, з Одещини, з Києва приїжджають люди. Хто вже був, ті приїжджають. Хто попробував, ті приїжджають, вертаються до нас. Люди задоволені. Задоволені природними умовами, хороша природа, задоволені проживанням, задоволені чистотою. Пан Віктор каже, приїздять відпочивати не тільки українці. Чимало гостей щороку з Угорщини, Словаччини, Чехії, Польщі. Всіх без винятку манить краса Закарпаття. Розповіли нам і про вплив державної політики на туристичну сферу. Наскільки сприяє, ми ще якось того не відчували, скажімо так. Ми просто нічого не просили, скажімо, не зверталися. Чесно кажучи, що не будемо казати, що вони відмовляли, або останнім часом почали контактувати з районним нашим відділом туризму, так? В принципі, що особливо якогось такого контакту у нас немає, чесно кажучи. Для відпочиваючих організовують різноманітні екскурсії, прогулянки туристичними стежками. Переконують, що на Закарпатті є чимало цікавих місць, які варто побачити. Працівники відпочивального комплексу кажуть, максимально намагаються наблизити рівень обслуговування та надання послуг до європейського. Не забувають дбати тут і про найменших гостей. От для дітей ми маємо майданчик дитячий, хороший, обладнаний повністю. Для дітей басейни розширяємо, тому що інколи буває стільки дітей, що не поміщається на тому майданчику. Тому ми його розширяємо. В основному приходять з діточками. А діточки для чого? В басейні дуже багато в басейн діточок ходить дітей. Різного віку. Причому басейн у нас зроблений під уклоном, що спочатку маленька водичка, що можуть і менші діти плавати, не зразу глибоке. Планують невдовзі на території комплексу відкрити і соляну шахту для оздоровлення. Одночасно в ній зможуть перебувати близько сотні людей. Вона буде знаходитися на глибині близько 100 метрів. Зараз проект на стадії експертизи. Пройде експертизу, ми можемо починати будувати будівельні роботи всі потім. Ми тільки підготовчі роботи зараз робимо, підготовчі роботи, які можливо. Сіль відповідає, сіль дуже подібна до солотвинської солі. Властивості всі солотвинської солі має, скажімо так, навіть більше трошки. Сіль хороша, для лікувальної справи вона підходить цілком. Підходить для лікувальної справи. Нам то дали підтвердження вже, що ми можемо дійсно починати будівництво, то в нас вийде, скажімо так. Пан Віктор зауважує, немаловажливим чинником, який впливає на сферу туризму, є дороги. Велика частка подорожуючих саме на автівках. І після поїздок розбитими шляхами бажання повертатися у зону відпочинку відпадає. Але сподіваються, що проблемні питання будуть вирішені. І галузь буде тільки розвиватися.